Вітаю! Це програма 4К на 4-му каналі. Для вас сьогодні працюють Володимир Куріний і я, Михайло Шаманов. І сьогодні в нас, друзі, як певно ви вже бачите, спецвипуск. Ми виходимо в екстрених умовах карантину. Тому картинка може пропадати. Так, ми у бункері, зв'язок нестійкий, тримайте нас на зв'язку. Ну і з зрозумілих причин ми зачинені, тому працюємо без гостя. Да, гостя сьогодні не буде. Сьогодні будемо говорити про... Та веселіше давай, ну чого ти? Та яке веселіше, Міша, ти бачиш? Ми вижили! Це ще не факт, по-перше, давай доживемо до кінця програми. А по-друге, ти бачив, що відбувається? А що, у нас є жрачка, у нас є туалетний папір, це добре. Оптимізм, звісно, так собі. Сьогодні і говоримо... в мене є ти. Да, в тебе є я. А в тебе є я. І як тобі це? Норм. Гірше, звичайно, ніж крафтові напої. Слухай, цукор є? Щось? От, до речі, цукора, здається, і немає. Поговоримо про таке, де поділися з аптек антисептики, маски, ну і, звісно, вся інша хрінь, яка може допомогти нам в боротьбі з коронавірусом. Супермаркетів зникла сіль, туалетний папір, макаронавірус у людей. Значить так, оголосили карантин. Це що означає? Що не працює метро, в автобуси будуть сідати по 10 людей, в трамваї, ну теж там щось по 20. Тому люди будуть сидіти вдома. Через 9 місяців у нас буде бебі-бум. Тому що якщо ще відріжуть інтернет, буде уху! Президент же так і сказав, давайте, мовляв, користуйтеся тим, що нема що робити, так сказати, займайтесь вопросиком рішення демографічної кризи. Мені здається, не дуже таке заспокійливе побажання від президента. Слухай, ні, це навпаки заспокійливо. Я думаю, що, знаєш, в чому фішка? Єдиний мінус вони не прорахували, якщо буде демографічний бум, там ж потрібно щось виплачувати з бюджету за народження дитини. Ну, а можеш собі уявити, якщо у нас буде там, ну, бейбі-бум, скільки грошей бюджет втратить? Я тобі скажу, 2 маски видадуть, і це буде, ну, 1010. Слухай, по-перше, як сказав новий міністр здоров'я Ілля Ємець. Ілля Ємець, такий, в очках такий, як Кашкаровський, такий інтересний. Ну, ви не хвилюйтеся. По-перше, всі пенсіонери помруть. Ну, мається на увазі, що і тут пенсійний фонд такий. І народяться нові діти. Такі. Тому від пенсіонерів до дітей гроші підуть. Да, це новий шлях грошей. Наш мозг нас бережет, звісно. Да. Мозг. Тут ми надійно захищені. Друзі. Я планую перейменувати мозг в мозг. Щоб він нас, так сказати... Беріг. Так, да, звісно, карантин – штука важка. І головне, як виживати. Але цікаво, буде. Слухай, є, буде про що написати в мемуарах. Думаєш? Я ну, якщо ми виживемо, звичайно. Так і напишемо. А в цьому бункері, я сподіваюся, ми виживемо. А думаєш, писемність збережеться після цього? Писемність точно збережеться. Будуть, знаєш, каракулі. Там, Вова і Міша померли тут. Друзі, тримайте нас на зв'язку, бо не знаємо реально, скільки ми тут протримаємось у цьому бункері. Ще й Міша заварив якогось шмурдяка. Не шмурдяка, ти що? Це краснодарський чай. Жартуй, грузинський. Дивись, Міша, я от не розумію, що можна, а що не можна робити на карантині. Слухай, можна, знаєш, що я тобі скажу? Опа. Можна ось що. Увага. Ану. Ану. Можна відкривати? Давай, тримай. Я тримаю, що відкриваю. Що таке? Він втрачає сили тут, на карантині. О! Зараз камери запітніють, Міша. Все, давай закривати, бо ми до кінця програми. Ні, так я кажу, про що потрібно. От, по-перше, ж потрібно отак. От. Пам'ятаєш фільм «Авіатор»? Ага. Як він мив руки? Він там, значить, отак. Диви зараз тільки кожен, особливо, за жигалочкою не діставай. Пальчик. Запальничка в мене є, але це вже для особливих. І так, і кожен пальчик потім, ось, потім потрібно вушки, отак от вушки, оченята протерти. Скажи, а потім ротика трошки, а потім шлуночок треба ще прочистити, да? Так? Шлуночок потрібно, я зараз пити не буду. Багато пити ми не будемо, так, пів, це до речі, літр, да? Слухай, ну ввечері буде чим зайнятися. Та я бачу.
Єдине, от з закускою, як то кажуть, трабли. Ну, але що ми? В радянські часи ковбасу з туалетного паперу не їли. Я не розумію, через що такий неймовірний ажіотаж? Ну, от що такого люди знайшли з туалетному паперу, що не запасають? Да? Я просто перевіряю, да, як насправді в випадку, якщо вже нема буде чого їсти. Ну, як тобі? От, до речі, ажіотаж. Прикольно, з ароматом морської хвилі. Ну, да, щось таке, от, наче от на морі. Краще з вишнею купити, клята. Да, да, щось є. До речі, а інший спосіб, знаєш, які лайфхаки зараз придумали в Ютубі? Отак от згортаєш цю штучку, складаєш. І виготовляєш з неї під... Слухай, ми з тобою в бункері, навіщо тобі тут маски? Хоча насправді маски тут є, але мені здається, що ну, якщо ти заражений, я заражений, то вже нам нічого не допоможе. Мені подобається назва «Славна». Маска «Славна». Для справжніх українців «Славна Україні». Пів Києва нині такі медична. Славні, пів України. Такий пів України. Дуже мало людей в масках. Ну, слухай. І причому, знаєш, от цікаво розганяють ситуацію, коли кажуть медики про те, що, ви знаєте, маска не допомагає, але тому краще вдягати маску хворим. І от якщо ти, не дай Боже, вдягнув маску, то всі від тебе так на 3 метри, тобто це апріорі, ти хворий. Ні, я так просто маску купив, просто хочу захистити себе сам. А вони такі, ні, чувак, да, ти хворий, точно, так. Да. А що там взагалі, що можна і що не можна робити в карантині, я не розумію. Ну, позакривати всі кафе, ресторани. Сексом можна займатися, можна. Фільми дивитися, якщо є інтернет. У нас, до речі, він є, але поганий. А всі фільми можна дивитися? Надсилайте ваш інтернет, нам, ми використаємо його з користю. Відомий порносайт італійцям зробив приємно. Він зробив там місячну безкоштовну підписку. Так. Ось. І кажуть, подивіться, італійці, ось вам, будь ласка, вам буде чим зайнятися, зайняти ваші руки і не тільки. А ти знаєш, я подумав і зрозумів, що в принципі карантин же ж в Італії навряд чи буде місяць, зважаючи на кількість там вже захворілих і померлих. Тому думаю, да, краще все-таки, щоб вони там на 3 місяці безкоштовну підписку зробили. Пролонгація. Особливо молодці. Бачиш, а Зеленський краще, ніж оцей твій сайт. Він, так сказати... Метро! Чик-чик! Він в реальному житті говорить українці, не дивіться от на картинки, а займайтеся цим, розумієш? Він стимулює розвиток і підняття, так би мовити, економіки України. Розумієш? А з іншого боку, ти говориш, можна фільми дивитись. Не всі фільми можна дивитись. Згідно розпорядження Міністерства охорони здоров'я... Тільки комедії, 95-й квартал. Ні. Фільми там, де в кадрі не більше 10 людей одночасно, бо якщо більше, то вже зібрання, то вже епідемія, все. Блін, 300 спартанців, я не подивлюсь. Пам'ятаєш таке гасло від президента «Почую кожного»? Звісно. Я пропоную інше гасло «Почуй президента». Я почув президента і пішов в аптеку. Значить, заходжу в аптеку, стоїть така аптекарша, ну така дама. Я думав, демографію підвищувати пішов. Послухай далі. Значить, стоїть така аптекарша бальзаківського віку. Ось, і я такий дивлюсь, а моїх улюблених презервативів велика пачка лежить. Думаю, ну я, в принципі, буду запасливий, я куплю велику пачку. Я кажу, дайте мені, будь ласка, оцю велику пачку. Ну, велика пачка яка? Ну, 12 презервативів. А вона так на мене дивиться, і знаєш, так, і така іронія у погляді, типу, ага, це тобі на рік, чувак? Я думаю, ах ти, так, да, ладно. Іначе я купую, йду там в магазин, відношу всі продукти назад, повертаюсь назад в аптеку, заходжу, знаєш, таким виглядом, типу, таким задоволеним героєм, і кажу, дайте, будь ласка, ще 12 пачок презервативів. А вона вже трошки по-іншому подивилася на мене. Подумала, і телефончик свій. Да, я з бункера, як воду, теж піду в аптеку і ще куплю пару пачок. Все, Міша, забувай про ці свої роздуми. І гематоген.
Друзі, я думаю, що всі ви стали свідками того, наскільки яка істерія в наших супермаркетах. Ми не знаємо, що там відбувається нині, бо ну, вилазимо туди так. Але запаси-то у нас є. Да, раз на тиждень поповнити, але… Є що пити і що їсти. Да. До речі, про що пити, що їсти. Ось, ми маємо запасик, люди, дивіться. Ми не скажемо нашу адресу, де ми знаходимося, бо в нас, дивіться, скільки гречки. А це, на хвилиночку, півбюджету Київської області зараз у нас тут зосереджено. Тому, Міша, що робити, що би ти порадив? От гречка варити. Один із найзатребуваніших продуктів. От варити, ну це такий стандартний рецепт. От що робити, коли коронавірус наступає і в тебе є літр гречки? Як ти порадиш? Лікуватись. Слухай, гречку я ніколи літрами не рахував. Ну, пачками, ладно. Ну, от бачиш, гречками... ціль ще є, друзі. Потрібно їх змішати 50 на 50. Думаєш? Значить, потім, так, да, варити у воді, а потім, значить, зловживати гречкою разом зі спиртом. Mm. І життя покращиться. Мені покращення здається... в життя вже сьогодні. Друзі, треба гречку натирати, втирати в місця, де, як вам здається, ви контактували з коронавірусом. От просто беріть і втирайте. Я вас запевняю в тому, що гречка, просто виходячи з своєї ціни, вона має мати якусь цілющу здатність. Тому що ну, не може штука, яку просто їсти і варити, отак от коштувати то по 20 гривень, то по 40. Я цей час думав про туалетний папір. Що просто втираємо. І потрібно його втирати, але лише в одне місце. От мені все-таки подобається почуття гумору українців, як тільки, знаєш, чим більше в країні, вибачте за слово, тим веселіше українці на це все реагують. І з'явився такий мем, значить, два інопланетянина стоять, так, значить, земля порожня повністю. І один інопланетянин каже, вони всі вимерли. А інший каже, ну, натомість в них були всі чисті жопи. Знаєш, якщо помирати, і то з чистою попою, да, і точно дупою. Нагодовані всі гречкою. І точно солі у всіх вистачає. У нас скільки це нам? Дня на три повинно хватити. Ну і? О! Це ж, я так розумію, на випадок, коли… Друзі, або це, або це. Я думав, це просто коли світло вироблять. Ну, це вже коли вже буде край, то потрібно йти в туалет з свічкою. Ну, я маю на увазі дивитися, куди йти. Я думав, це не для того ти свічка. Думав, ти як правовірна, віруюча людина, для того, що зараз заборона на богослужіння, ти взяв свічечку, щоб поставити там загончарука, щоб він нормально там… Людина. Загончарука чи за шмигаля? Та за Гончарука, за Шмигаль що? Шмигаль нормально, людина з роботою, а от Гончарука жалко. Давай повернемось до карантину. От цікава була ситуація перед тим, як ми замкнулися тут в бункері, в супермаркетах. От знову ж таки, що розбирали? Тобто туалетний папір зник першим навіть перед гречкою. Тобто люди, вибачте, так пересерли перед коронавірусом. Вона так не смачна, краще відварити. Угу. Це так в дитинстві ми її їли, але виявляється, ну, не дуже. Ось, це, знаєш, можна собі уявити, як виробники туалетного паперу піднялися. Да. Особливо місто Обухів. Да. Тобто оці легенди про те, що там якась прибиральниця на фабриці туалетного паперу заробляє 25 тисяч гривень, зараз це все хіня. Вона заробляє вже, думаю, 1050. Директор Обухівської фабрики вже точно в десятки Forbes України. Ахметов там нервно курить в сторонку. Він каже, не то я бізнес започаткував. Точно не то. Зараз ти що? Щас... Причому, так, да, курить свічку. Обухів, столиця грошей там, звісно, от, як оці обухівські підприємці лістають, дай Боже.
Ми запитали у людей, ну поки що не були замкнені тут, що купувати в супермаркетах і взагалі, чи варто це робити? Ну-ка, подивимося. Ось що ми почули. Чи варто запасатися макаронами, сіллю і туалетним папером? Однозначно ні. Ну, це глупость, дурость, я вважаю. І то, що показує, що за границей розкупають туалетну бумагу, продукты точно так же наши побежали. Ну а потом старшее поколение, бабушки, они всегда запасаются впрок. Ні, не треба. Не треба. Дякую. Ну, я так вважаю. Ви не купували гречку, макарони? Ні. Чи варто запасатися сіллю, макаронами і туалетним папером? Ні. Це страшно насправді і смішно, і грішно. Але я вчора зайшла до магазину, то ніби на полицях все є, але так, цукор виклали великою партією, виклали великою партією крупи і так далі. Треба трошки думати і трошки аналізувати те, що відбувається. Чи варто запасатися сіллю, макаронами, туалетним папером в умовах епідемії коронавірусу? Звичайно. О! На все життя запасешся. Молодець. А скажіть, будь ласка, добре. Нема часу. Біжіть докупатися. Хорош уже. Буквально одну секунду, одне слово. Можна вас? Скажу одне слово. Добре. Скажіть, так варто закуплятися сіллю, туалетним папером і макаронами? Ні, потрібно. Так, а ви чим? Логіка. Це називається, знаєш, я біжу закуплятися. Так чи варто закуплятися? Ні! Дуже наївний, друзі. Наївний і непідготований наш люд до реальної епідемії. Як це не треба закуплятися туалетним папером, свічками і гречкою? Це порушення обов'язкових правил санітарної дезінфекції і карантину. Саме за таке, я вважаю, треба карати. Карати за порушення загально зрозумілих усьому людству норм карантину. Ви чули промову нового санітарно-епідеміологічного лікаря України Володимира Куріного? Ні, ну правда, ну а що тоді? На що ото люди роблять? На що люди оце, вони що, ну дурні оце, коштувала вона 3 гривні і коштувала далі. Ну що, люди зря старалися, підвищували ціни до 30 гривень. Це ж треба було переписати цінник, це треба було якось щось ще зробити. Щоб підтримати просто вітчизняного товаровиробника, давайте зберемося в складний для країни час, скинемось за одну масочку. Масочку не по 3, а по 30. Купимо і підтримаємо. Людям теж треба десь відпочивати. Пам'ятаєш часи? Ну, мабуть, не пам'ятаєш. Були такі часи і називались люди фарцовщики. Такі доги в плащах, да, і такі відкриваю, значить, там плащ. А тут так маска, тут туалетний папір, тут пачечка гречки прив'язана і так. Так, да, це все поновлюється, і вже в метро я бачив, люди стоять і втіхаря продають маски, перепродають. Використані вже. Пам'ятаєш, поліетиленові пакетики колись прали, да, і зараз да, маски будуть прати і продавати, типу, да, БУ. Ні, ну а що, марлеві пов'язки стирають, я знаю, люди. Поносив, ні, ну марлеві пов'язки, а потім постирав, ще потрібно пропрасувати. Пропрасувати. Це ще нас вчили в школі. Ну, ми будемо так, свічку тримати над нею, так от, щоб типу, як знаєш, як Нефьодов на дівчину ото покапав, то святив, типу, митниці миром, отак от, типу, і ми будемо на маску. Скільки в тебе кілограмів? Кілограм 80, я думаю, що через карантин вже може і 75. Я просто думаю про те, що якщо продукти закінчаться, так. Угу, що робити далі? Так. А в тебе скільки кілограм, Міша? Я не смачний. Ого, ну так, друзі. Тобто, якщо наступний випуск... Так комахи говорять. Вийде без корінного, друзі, знайте, кого в цьому вініть. Коронавірус. Ну так, ми так і не сказали, це може все якось допомагати коронавірусом? Ну спирт, зрозуміло, дезінфекція. Ні, розумієш, спирт – це не тільки дезінфекція, це ще імунітет. А це ще і заспокійливе. І антисирачкове. А сіль, може це для того, щоб, не знаю, знаєш, там насипав собі дорожку солі, і от абсолютно безпечно, так сало, чесночок, так шух її. І от, знаєш, вже в тебе такий справжній український наркотик. Ах, я просто зараз уявив собі.
Фух. До речі, я чув, що говорять, що не лише в нас в одних оце така істерія, що у Сполучених Штатах також там, ну, типу, люди з'їхали з глузду і скуповують, згрібають от буквально усе. Давай, надіслали нам зі Штатів відео. Санітайзера вже нет, вже все забрали. Зараз йдемо в відділ, який завжди розбирається повністю. Ніяких сюрпризів. Здесь обычно стоит вода. Здесь стоит вода, как вы видите, всю скупили вообще. Осталась только дорогая, которую тоже забирают. Минералка еще есть. Мясо передело. Хотя тут скидки, я вижу, но обычно здесь больше просто всего. Пустые полки везде. Все прозабрали. Все, что можно. А вот еще пустые полки. Здесь продавали всякие дезинфектанты и очистители. Все скуплено. Вот здесь что-то было, что стояло. Туалетная бумага. Все. А, вы не поверите, я буквально вчера купил себе туалетную бумагу здесь же, и здесь были полные полки. Сегодня уже ничего нет вообще. Макаронные изделия, тоже полки полупустые, но, по крайней мере, что-то еще есть, но какие-то позиции уже ушли. Не так, как в Италии, когда размели все, но тоже существенно подубавилось. Растительное масло все скупили, canola oil, да, полностью ушло. Консерви, ну, консерви поки стоять. Ну, я тобі скажу, у мене сестра живе в Італії. Та це не тільки там. Значить, от я нещодавно спілкувався з другом, він живе в Мюнхені, і постійно він тримає зв'язок з сестрою, вона живе в місті Пескара, Італія. Угу. Ну, а племінниця... Адольф Ідуче, так будемо називати твоїх родичів, друзів. Окей, так, далі. І куди ідуче? Ідуче. Я тобі скажу, що, ну, по-перше, у сестри паніки немає, тому що... Ну. У сестри паніки немає, тому що вона, ну, по суті, ну, куди вже панікувати? Знаєш, ми всі помремо. Ну, в неї такі настрої. Каже, я от нещодавно послухала чудове адажіо. Під коронавірус, так? Да? Добре, надсилай. І вона, значить, назву мені надсилає. Адажіо, я от вмикаю. Адажіо о коронавірі? Уявляй, Італія. От квартира. Інтернет не працює, світло по кілька годин, в магазин виходити не можна, тому що лише по спеціальних перепустках можна ходити, там ловить поліція і штрафує, або може посадити в в'язницю взагалі. Я розумію. Ні, я дивився фільм «Чорнобиль». Уявив? Відкривай, Міша. Відкриває. І знаєш, я потім я послухав, і я розумію, що я це чув, вибачте, в київському колумбарії. Цю музику, коли з людиною прощаються. Да. Я думаю, да, слухай, да, нормальні там в Італії настрої. Тобто, оптиміст твоя сестра, Кличко конечно. Був правий, коли казав, готуйтеся до землі. Нужно готовиться к земле. Точно, італійці не готові він до землі. Знав. І це, ну, треба... Ні, навпаки, готові. Вони слухають таку музику, вони готуються. Ось, і ми вирішили запитати в аптеках, де, власне, маски. А ну. І антисептики. Антисептики. Маски є у вас? Ні, закінчилися. Скажи, що масок нет. Давно нет масок. Маски ми не можемо заказати, тому що поставщиків нет. Производственные линии не справляются. А что вы делаете, когда к вам люди приходят и говорят, вот нужны маски? Предлагаем альтернативу, соответственно, что-то какие-то... Туалетную бумагу. Противовирусные препараты. То есть для профилактики? Да. Антисептические для рук, гели, для промывания носа. Настойка, глоду. Маски есть у вас? Нету. Скажите, вот есть помимо масок какие-то методы, чтобы защитить себя? Ну, все-таки коронавирус, ОРВИ, все остальное, вот так от этого защититься. Были респираторы у нас, респираторы тоже все разобрали. Ну и что делать там? Хлоргексидином обрабатывать руки, все. О, все. Запиши, хлоргексидин. Там у нас сильнейшее средство, все, спиртя, чистый. Выше пробы 999. Мне, знаешь, это нагадывает старый анекдот, когда, знаешь, так, написали бы «пива нет», потом написала «пива нет». Вот так, да, знаешь, да, что? Да. И так в каждой аптеке, завтра в каждой аптеке масок нема. Це просто ганьба. От, ти розумієш? І от я не знаю, через що. Через те, що люди вигрібли і не вспівають довести, чи через те, що спеціально створюють ажіотаж, щоб піднімати ціни. Слухай, є конспірологія, я вже неодноразово чув з різних джерел про те, що насправді, коли в Китаї почалася епідемія, тобто там з Уханя вже почали розповсюджувати, власник AliExpress розіслав своїх агентів по всьому світу, в тому числі і в Україну. І
вартість цієї маски у нас була 0,0, ну, тобто 1 цент, по суті. Да? І він скуповував ці маски взагалі по всьому світу, ну, тобто його агенти, по долару. Пам'ятаєш, там були скандали у нас на митниці, що маски, да, о, та, там 30 та тисяч масок. Да, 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 да. Це тільки тих, кого затримали, а знаєш, скільки не затримали? Ого. Коротше, він привіз в Китай ці маски і роздавав безкоштовно. Ти бачиш? Забирав. Я не бачу, але кажуть люди. Забирав, так сказати, в багатих віддає бідним. Що цікаво, мені все-таки подобається, що в такі темні часи з'являються світлі люди. Тому що я читаю, наприклад, чат свого ЖК, а там людина пише, ну такий, знаєш, такий маленький Джеф Безос, такий наш, ага, місцевий. Ага. Каже, показує відео кількох ящиків масок, каже, люди, у кого немає масок, хто хоче приходьте, захиститися, беріть. Приходьте, безкоштовно беріть, маску в руки даю. А потім буквально через пару годин пише, є тести на коронавірус. І думаю, звідки? І всі питають, що серйозно, тести на коронавірус? Він каже, так, ну не безкоштовно, але за нормальною ціною. Да. У нас заробітчан стало заробляють на всьому. До речі, тобі треба ну реальний тест на коронавірус? Ні, в мене все добре. Дивись, я договорімося, я за недорого. Такий тест, потрібно на нього попісять, а потім дві полосочки там, так? Буквально на гречки. Значить, одна полосочка, немає коронавірусу, дві полосочки, є коронавірус. А ти звідки знаєш цю технологію? Мене твої дітей. Ми, так, да, також, ну, вибачайте, вже заробляємо як можемо, бо тут треба якось щось годуватися в цьому бункері нам за щось. Тому, якщо вам треба тести на коронавірус від Шаманова і Корінного, звертайтесь, щось придумаємо. За результат, звісно, не відвечаємо. До речі, я от думаю, чому люди не скуповують землю на кладовищах? Ну, врешті, це, мені здається, це таке стратегічне. Ну, ми ж всі помремо, ніхто живим з цієї усього життя ще не виходив. Там, окей, греть, там, знаєш, коли я ставлю це запитання, мені кажуть, землю з кладовища ти зараз їсти не будеш. А я думаю про стратегічні речі. Якщо зараз, наприклад, ну, от ще немає такої смертності, наприклад, як в Китаї, в Італії, але коли така смертність буде, відповідно, земля в ціні підніметься. Звісно. Як зараз гречка і туалетний папір. А для цього ж, Міша, ми ж повинні конспірологію строїти для цього. І відкривають ринок сільськогосподарської землі, щоб ти міг купити собі гектар і влаштувати... Гектар, кладовище відразу. Шикарні похорони собі влаштувати, розумієш? Щоб на гектарі... Ні, я взагалі за кремацію, тому що, знаєш, за кремацією помирає коронавірус. І так, щоб розвіяли над українською землею. До речі, про новини. Про кремацію. Да, в нас тут перебої хоч і є зі зв'язком, але трохи до інтернету добралися. І невеличкий огляд новин того, що взагалі відбувається, як світ і Україна на все це реагує. Так от, через карантин хочуть заборонити масові богослужіння в храмах. У Липецьку, в російському, через коронавірус скасували хресний хід проти коронавірусу. Автомобільний. Як шах і мат. Люди зібралися на хресний хід проти коронавірусу і через коронавірус його скасували. Ну, в США скасували конференцію щодо коронавірусу. Ну, я маю на увазі через коронавірус. Через коронавірус. Але конференція була присвячена коронавірусу. Ну, от як тепер зупиняти коронавірус, як тепер... якщо через коронавірус зупиняються конференції протидії проти коронавірусу? А ще мені сподобалось повідомлення, значить, відома порнозірка написала в своєму Твіттері або Інстаграмі про те, що вона, типа, я дам виробнику, а той, хто винайде вакцину від коронавірусу. Всім, хто создасть вакцину, я готова лично сама дати. Я так підозрюю, знаєш, якісь там китайські вчені в Ухані такі, може спробуємо винайти? А інші такі, а в Європі такі, типу, або в Америці такі, ні-ні-ні. Якась вона негарна. І дружина вдома, я тобі винайду. Так, да, я тобі винайду вакцину від коронавірусу, а на-на. Що там ще у світі коїться? Я теж подивився і зрозумів, що я вакцини винаходити не хочу. Та ні, ну понятно. В тебе підписка італійська, мабуть, є. Да. В Індії під час фестивалю Холі спалили демона коронавірусу. Ні, я думаю, що знаєш, в Індії фестиваль Холі перейменували в фестиваль Хулі.
Ну так, да, щось в тому є. Коротше кажучи, спалення цього демона коронавірусу в рамках ритуару Холіка Дахау, який проводиться в перший день Дахау? Холі. Дахау, да, аналогії не проводить. І сигналізує про перемогу добра над злом. Під час цього ритуалу розводиться вогнище для спалювання величезного пудала або дерева, що символізує спалення Холіки, демоніці, яка була противницею Вішну. Слухайте, ну в них також, як і у нас в політиці, все там складно. Там Вішну, Хулі, Холі. У небі над Сіднеєм з'явився напис «Мийте руки». Цікаво, чим його писали. Жителям австралійського Сіднея за його раз нагадали найпростіший спосіб того, як можна вберегти себе від коронавірусу. Над містом-мільйонником з'явився напис «Мийте руки». Невідомий пілот зробив це в небі. Я так думаю, що спочатку там за пару-трійку днів до цього він хотів написати «Виходь за мене». А потім каже, ні, краще мийте руки. Врятую Австралію, врятую світ. Молодець, молодець. До речі, про Австралію. Ти бачив цей чудовий ролик? Називається він «Кохання або любов під час коронавірусу». Я давно, до речі, хочу написати це оповідання. А ну що там? Ну там ситуація, коли, знаєш, от як завжди, після там певної розмовки, він приходить до неї, каже, вибач, я був на провині, каже, ні-ні, ти мене вибач. І він так тільки хоче, а так стоять. End of face. І потім вони займаються тим, що вони, значить, разом миють руки під романтичну музику. Слухай, ну це за підпискою таке, звісно, не получиш. Це таке корона удовольствия. Ну, молодець, молодець, що підмітив. Я не підмітив, це зараз шириться інтернетом. Мийте руки! До речі, про статистику. Цікава статистика з'явилася, що там хто в якій країні миє руки. Виявляється, там, здається, на перших містах Хорватія, там чи на 80 чи 90%. Краще миють руки, да, чи ні. Там всі миють руки. В Китаї лише 23%. І ось, власне, чому вірус передавався. Після спілкування з кожанами ніхто не мив руки. А в Україні такої статистики взагалі немає. Я, знаєш, буваю там, ну, і ти теж, в громадських туалетах. Так. Виходять люди після чорної справи своєї і не миють руки. Я розумію, що, можливо, цей коронавірус навчить. Ну, потрібно шукати щось корисне. Да. Коли говориш про заслаб. Про мить руки, я знову згадую, що треба спіртиком обрабатуватися. По-перше, так, так безпечніше, ну і так веселіше. Приємніше. А, до речі, в Голландії, ну, в Нідерландах, правильно зараз сказати. Ага, я знаю, як вони лікуються, да? Коронавірусом. Ні, там сказали про те, що завтра ми зачиняємо всі ресторани, тра-та-та-та-та, і, увага, кофішопи. І люди почали стояти в черзі за косячками. Навіть найдорожчий канабіс вирішили купляти. Як обично, нідерландці, звісно, не щоб тюльпани вирощувати, щоб нашим жінкам було що дарувати, розумієш, на тлі коронавірусу. Якісь корона-тюльпанчики, може, там тюльпанчик з короночкою. Або тюльпанчик... З короночкою. Або, можна і так. Або тюльпанчик в формі маски медичної. Ну, приємно жінці було б раз, так надягла його на ротик. Я вже бачив, знаєш, чудову фотку. Холодильник, значить, в одному кутку стоїть пляшечка відомого тобі мексиканського напою, так, не крафтового, так, який називається не вірус, але корона. Ага. Ось, а в іншому, значить, всі продукти з такими, з масками. Типа, мімів багато, небезпеки багато. Але мені здається, що за будь-якою ситуацією не потрібно панікувати і ставитися до всього з гумором. No. Закрили метро, пішов на роботу пішки 4 години. Так пішли вони з цим метро. Ну, я тебе умоляю. Ну, що в ньому я такого? Порахував, до речі, до роботи 4 години, назад 4 години. Відповідно, ти відпрацював, ввечері вийшов, до ранку дійшов. Годиночку поспав, потім прокинувся і знову 4 години пішов. Слухай, ми 40 кілометрів за день – це марафон. Ну, це все, це як круто. Ти любиш. Це ми будемо піднімати свій імунітет, якщо будемо ходити пішки.
Ти ж бігати любиш. О, ти давай бігати. Тобі, тобі Кличко все зробив і Зеленський для того, щоб ти бігав до роботи 20 км і з роботи 20. Недорого. Так, піду слугу народу. Я думаю, це. Так, друзі, ну... Тобто оцей натяк на велосипеді був не просто так. Що ти говориш? Це, звісно. Ми, що ми можемо нашим глядачам пообіцяти? Ми тримаємось, друзі. В бункері тут сидимо, але бачите, запаси в нас вичерпувані. Так, тому і дня... на зв'язок виходимо, як з МКС, да. Міжнародної космічної станції. Дня 2-3 протримаємось, тому чекайте 4К в ефірі. Надсилайте нам макарони і гречу. Да, підтримуйте нас, так сказати, гречаним донатом. З вами були Михайло Шаманов, Володимир Куріний. І це була програма 4К на 4-му каналі. Здоров'я вам, тримайтеся, а ми що, пішли варити макарони? І гречку. І гречку. О!